Я скажу, що лише вартість ядерних матеріалів в боєголовках українських обчислювалася десь сотню мільярдів доларів. Ну так, вони формально перейшли начебто в Росію, але була підписана угода між США і Росією про закупівлю Сполученими Штатами Америки 500 метричних тонн високозбагаченого урану, які до сьогоднішнього дня США використовують у своїй мирній ядерній енергетичній програмі, виробляючи паливо для своїх АЕС. То це тільки цей штрих. А якщо говорити про військову складову того, що Сполучені Штати Америки отримали в якості бонусів чи там вигоди, я думаю, ця сума може обчислюватися трильйонами доларів. Чому? Ви правильно сказали. Так як от сьогодні, в сьогоднішній війні, ми є безкоштовним полігоном для тестування всіх видів озброєнь, які є у західному світі. Ми є полігоном, де знищуємо їхню зброю, на яку вони повинні були витрачати свої бюджетні кошти. Я маю на увазі утилізація зброї. Зараз ж масово пішла зброя, яку ми утилізуємо на полі бою. Якщо говорити про всі ті колосальні дивіденди, які США отримало від того, що третій у світі ядерний потенціал формально в лапках був знищений за всього-навсього 330 мільйонів доларів, які США надали вигляді технічної допомоги, навіть не прямої бюджетної, а технічної допомоги на процес ядерного роззброєння, то ми зекономили США реально трильйони доларів і платникам податків, як ви кажете. Не 330, мабуть, все-таки більше, тому що 300... програма... 175 мільйонів – це Нан-Лугар закон про виділення, а далі США надавали здебільшого технічну так звану допомогу у вигляді їхніх традиційних там засобів для того, щоб витягати ракети, там крани, там диспалово. Тоді ж страшна криза була. Тоді в бюджеті Міноборони не було не те, що там грошей на демонтаж. З цього приводу Філатов є такий, який очолював дивізію 43-ї ракетної армії в Первомайську, він описував ці страшні речі, яким чином відбувалася робота солдат, скільки, до речі, загинуло під час цих операцій, тому що рідке паливо – це гептиламіл, це бойові хімічні речовини. Про це також написана ціла книга, приблизно така такої товщини, як і ця книга, але про це мало говорять. Я до того, що Україна понесла колосальні втрати, сама, і саме ядерне роззброєння в додатку до Чорнобилі призвело до того, що соціальні стандарти в Україні різко провалилися, і народ уже в 94-му році знов проголосував за комуністів, бо рух, як ми не казали, довів Україну до розрухи. Це як штрих політичний. А повертаючись до США, США отримали колосальні, як вони думали, вигоди, в тому числі і фінансові. Але сьогоднішня ситуація, я маю на увазі початок Третьої світової війни, я її так називаю, яка може перерости в термоядерну війну, показує, наскільки близькозорими була політика США, коли вони в ядерне роззброєння України перетворили начебто у дивіденди, які тепер обертаються для всього світу колосальними проблемами. І невідомо, ще раз повторюю, чим закінчиться ця фаза глобальних перерозподілів та ще з такою божевільною країною на чолі цього диктатора Путіна, яка непрогнозовано може застосувати будь-що і будь-коли.